Назва цієї машини – ЕТР-254, тобто це ескаватор траншейний роторний. З одної назви зрозуміли, яке в нього призначення – для того, щоб копати рви. От фактично ця машина 20 років тому назад цим і займалася. Копала рви глибокі під прокладку труб. 20 років потім вона стояла на підприємстві «Юрспецстрой». Фактично вона була неробочою. От ми повністю все відновили за рахунок сил волонтерів, за рахунок представників бізнесу, за рахунок спільних зусиль ми змогли її поставити на хід, так сказати. Відновили, поміняли мости, запчастини, пофарбували. І зараз ми бачимо цю чудову машину, яка буквально через годину-другу поїде на кордон. Потужність, якщо все нормально, нормальні умови, при нормальних настройках, вона здатна робити близько 2 кілометрів рову за день. Тобто фактично це трішки більше, ніж робили волонтери за допомогою лопат. Але, скажімо так, це буде дуже велика допомога для громади Харкова, для прикордонної служби і взагалі для України в цілому. Для цієї машини потрібно 2 машиніста. Один водій трактора, а інший оператор самого ротора. Тому шукали ціленаправлено спеціалістів, які працювали на цій машині, тому що у неї, м'яко кажучи, дуже складні настройки. По питанню заправки ми зверталися до наших провладних сил. Ми зверталися до бізнес-структури, ми писали пости в Фейсбуці. Що з цього вийде, поки що я сказати вам не можу. Скажу тільки одне точно, що вона працювати буде. Будемо далі думати, яким чином можна допомогти на нашому кордоні. Зараз потреба також є маленьких ескаваторів, щоб окопи, бліндажі рити не вручну, а щоб це робив маленький ескаватор. Можна сказати, що його дуже вчасно знайшли, розумієте? Зараз морози вдарять, лопатою мало що зробиш. Тому зараз ця машина якраз дуже до часу.